Шантаж, погрози, ультиматуми, масові мітинги та санкції. Цього тижня спорт мільйонів, як називають футбол, пережив справжню революцію. Усе почалося з того, що 12 найбагатших клубів, чиї статки такі ж, як бюджет України, наприклад, оголосили, що створюють новий турнір, де гратимуть найсильніші команди Європи. На перший погляд, нічого кримінального. Та вже наступного дня здійнялася справжня буря. Президентів клубів назвали мало не сепаратистами та вбивцями спорту. Чому Суперліга народила суперскандал? І як від цього могли постраждати українські футболісти, розкаже Богдан Вербицький. Подія, яка могла повністю змінити футбольний світ. Це і новий турнір, і революція, і такого ще не було. За одну ніч створили новий турнір – Суперлігу. Егоїзм і жадність не можуть служити сьогодні орієнтиром для того, щоб взяти нову висоту. Але великих футбольних босів це не задовільнило. Вони вирішили піти далі і створити свій турнір, який обговорювали фани, футболісти, тренери, акціонери і навіть політичні лідери світу. Що не так із новоствореною Суперлігою? Чому вона прожила аж добу? І чи бути новому турніру? В травні 18-го цими сходами Олімпійського піднялися 60 тисяч вболівальників. Тодішній фінал Ліги чемпіонів найпрестижнішого клубного турніру був видовищним. Тоді мадридський «Реал» розгромив «Ліверпуль» 3-0. Але вже наступного, тобто 22-го року, ці два гранти могли і не зіграти в Лізі чемпіонів. Бо створили свій VIP-турнір за своїми правилами, зі своєю системою та, головне, за більші гроші. Вони – головний спортивний стимул нового турніру і вирішальний удар по збитках, які клуби зазнали від початку пандемії коронавірусу. Тобто, відсутствие болельщиків на трибунах, відсутствие інших факторів, дозволяючих заробляти, привело до того, що Флорентіно Перес об'явив, що Реал за час ковіду потеряв, ну я би сказав, не добрав 400 мільйонів євро. В інших клубів ситуація навіть гірша. Приміром, ще один лобіст Суперліги – італійський «Ювентус». Торік стара сеньора через карантин втратила 72,5 мільйони євро. А вирішальний гол у власні ворота забили космічні зарплати футболістів. Якщо у клубу «Реал» або у іншого клубу сьогодні є боргова яма, то в цю боргову яму самі президенти клубів себе і определили необдумані заробітні плати футболістів. Должна бути якась планка ціни. Тобто футбол став як магазином. Тобто ти приходиш і платиш рівно стільки, скільки можеш. А, к сожалению, многі президенти клубів платили стільки, скільки не хотіли. Але вони спробували. Вони – це 12 грантів Західної Європи. Половина – англійські. Окрім Ліверпулю – це Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, Челсі, Арсенал і Тоттенхем. Ще три – італійські – Мілан, Інтер і Ювентус. А також три іспанські – Атлетіко, Барселона і Реал Мадрид. До Суперліги мали приєднатися французькі ПСЖ та два німецькі клуби – Баварія та Борусія. Але відмовилися. Загалом у турнірі могли зіграти 20 команд. Головне правило – клуби засновник за будь-якого рахунку щороку грають у турнірі. Можливість піднятися, прыгнути, може бути, навіть вище голови. Це теж, на мій взгляд, вбиває футбол. Тобто весь футбол фактично буде крутитися вокруг цих 15 там, или 12 команд. Які намагаються заробити більше, аби хоч якось залатати борги. Але як і чиїм коштом цей бенкет? За счет банка JP Morgan, который вписался во все это мероприятие, светопредставление, они должны были получить на разово, просто за вход в Суперлигу, 3,5 миллиарда евро. Что в пересчете на 15 рыл давало 233 миллиона и 333 тысячи евро. А це еквівалент 10 виступам у Лізі чемпіонів УЄФА. Але навіщо це банку? Насамперед для реклами, бо фінустановує з США, а ще впливу на європейський футбол та УЄФА. До речі, про Європейську футбольну асоціацію. У штаб-квартирі УЄФА новий турнір розкритикували одразу. Устав УЄФА чітко і ясно говорить про те, що будь-яке об'єднання клубів під егідою будь-яких національних асоціацій може відбутися тільки в випадку, якщо національна асоціація це одобряє, або національні асоціації, і це согласовано з УЄФА. Принцип «We care about football» – ми заботимося о футболі,
в рамках справедливости, солидарности и доступности к состязаниям всех участников является на сегодняшний день преамбулой для того, чтобы не делать никаких резких шагов, для того, чтобы не разрушить то, что хорошо работает. Одні кажуть, що це жалібність, інші – зневага, зарозумілість, хитрість або цілковите незнання футбольної культури. Але насправді це не має значення. Важливо те, що ще є час передумати. Інакше – санкції, аж до дискваліфікації у внутрішніх чемпіонатах та заборони гравцям виступати за збірні. Останнє могло вплинути і на український футбол. Зінченко должен був би вибирати – залишатися в Манчестер Сіті, якщо б цей турнір мог би мати право на существування. А ще Андрій Лунін, який грає за мадридський Реал, та Руслан Маліновський – півзахисник італійської Аталанти, яку теж могли запросити до Суперліги. І спершу передумувати ніхто й не хотів, бо гроші, кажуть менеджери, втрачали колосальні. Тенденція до зменшення глядачів триває вже давно, тож ми зрозуміли, що мусимо щось зробити. Ми всі збанкрутіли, клуби втратили мільйони. Я досі переконаний у вишуканості цього проєкту, у створенні найкращого змагання у світі. Розумію, що це може здаватися жадібністю, але це не так. Адже сьогодні футбол – це економічна індустрія, і ми досі підкорюємося статутам, створеним ще у 30-х роках. Та фанам ці статути, вочевидь, підходять більше, аніж клубно-кабінетним босам. Наступного дня після оголошення нового турніру біля стадіонів команд учасниць почалися мітинги. Перші – фанати Челсі. Уболівальники аристократів закликали вийти із новоствореного турніру, бо футбол – гра мільйонів, а не мільйонерів. Дуже серйозно на Абрамовича подействувала та толпа, яка скопилась на Фулхам Роуд вокруг стадіону перед матчем з Брайтоном. А це результат переговорів із фанами. Вони скандують: «Ми повернули хід історії», бо Челсі вийшов із Суперліги, а слідом за ним і усі інші англійські клуби. За один день Суперліга позбулася 9 команд із 12. Коли я побачив, який натовп зібрався на протест, то зрозумів, проігнорувати нас не зможуть. Запропонований проект ніколи б не відбувався без підтримки вболівальників. У Великій Британії це всі знають. І за ці 48 годин ви дуже чітко висловилися. Ми почули вас. Окрім уболівальників, довелося дослухатися і до політиків. У справу втрутився прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. Як може бути правильною ситуація, коли ви створюєте монополію, яка не дає клубам змагатися за правилами, забираючи надію та емоції вболівальників? Уряд не залишиться осторонь, доки жменя власників створюватиме турнір для своїх. Коли от ця чаша можливих неприємностей по місту проживання перевесила очікувані вигоди і льготи від участі в Суперлігі, вони моментально зачехлилися. Щоправда, не всі. Ювентус, Реал і Барселона заявили, що проєкт заморожений, а клуби залишилися учасниками нового турніру. Простою мовою Суперлігу вирішили відкласти. Чи вдасться її відновити? І хто в підсумку буде переможцем? Гроші чи гра? Протистояння наразі на паузі, та вже очевидно, до нього рано чи пізно повернуться. Богдан Вербицький, Світлана Чернецька, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».